котрий раз ворог обстріляв місто Харків. Зранку було влучання двох ракет по центральній частині міста Харкова, це Київський район. Влучання було у гаражний кооператив. На жаль, більш ніж 50 гаражів і автівок розтрощено. І друге влучання було по Холодногірському району. Хочу сказати і наголосити, що жодного об'єкта, в який поцілив наш ворог, це не військові об'єкти, жодного військового тут немає, жодних автівок військових тут теж немає. На жаль, на сьогоднішню хвилину ми маємо одного загиблого і також 9 людей отримали поранення різної ступені важкості. Ці обстріли, постійні обстріли, нагадаю вам, що вчора теж були обстріли по житловій забудові міста Харкова, житловому будинку. Постраждало декілька житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків. Зараз наші комунальники закінчують усунути все ці негаразди, які були, закривають контори, закінчують закривати контори. Незважаючи на все на це, Харків живе, Харків працює. Харків незламний. До речі, що стосується електропостачання, то так, дійсно є певний дефіцит електропостачання, є графіки відключення житлових будівель від електропостачання. Так, звісно, Харковобленерго і Укренерго намагаються витримувати ці графіки, але це не завжди вдається їм. Але люди з розумінням ставляться до цього, бо йде війна, і ми все чудово розуміємо. Що стосується інших комунальних послуг, то вони надаються в повному обсязі. Працює метрополітен, працює наземний транспорт, працюють муніципальні автобуси. Так що ситуація більш-менш контрольована, спокійна, нема ніякої паніки, незважаючи на все це ПСО, які розганяють наш ворог, постійно розганяють наш ворог. Тому люди все чудово розуміють. Ми віримо в нашу славетну ЗСУ і віримо, що переможемо. Відстаємо і місто Харків, і нашу Україну.